64 гаражі на вулиці Белінського побудували самі мешканці навколишніх будинків ще у 80-х. Йосип Михайлович – власник одного з них. Чоловік згадує, територію для гаражів тогочасна влада дала безкоштовно. А от будували гаражну конструкцію – самотужки. Гаражним приміщенням Йосип Михайлович користується вже 46-й рік. За цей час чоловіку вдалося лише приватизувати саму конструкцію. А от щоб отримати землю у власність, потрібно було 2 роки ходіння по кабінетах та судах. А по закону, є такий закон, якщо ти 15 років маєш гараж і земля не приватизована, то вже автоматично переходить. Ну так знаєте, що у нас робиться. Власники гаражів кажуть, проблеми виникають не лише із приватизацією землі під гаражем, а й з його продажем. Якщо ви не оформили право власності, передати його іншій людині можна лише через рішення міської ради. А це, як показує практика, може затягнутися. Допустимо, на ті гаражі металічні, там нема права власності на гараж. Тобто це ще вважається як тимчасові конструкції, і там треба переоформлення робити через міський виконком. Якщо є свідоцтво, допустимо, на ці кирпичні, тоді не треба міський виконком. Тоді йдеться до нотаріуса, договір куплі-продажі, і це все робиться напряму. Наприклад, на вулиці Жимай та металеві конструкції не зареєстровані та не закріплені за жодним кооперативом. Поряд – купи сміття, і це біля дитячого садочку. Якщо нема гаражного кооперативу, прибирати територію мали б міські комунальні служби, але вони тут давно не були. На тій самій вулиці, лише поряд з іншими будинками, ми помітили табличку «Відчинено». Виявилось, що тут знаходиться магазин. Продавець щойно побачила камеру, втекла. Звернувшись у міську раду, ми дізнались, дозволу на такий гаражний магазин нікому не давали, а про подібну ситуацію не чули. Ми, міська рада, не можемо притягнути її до відповідальності. Немає ніяких штрафів? Ну, ця процедура, немає таких штрафів. Якщо він без дозвільних документів, якщо це земля не його, якщо земля є комунальна, і він там собі поставив гараж, то, як правило, їх мають демонтувати, якщо самовільно встановлений. Нові території для гаражів міська рада створювати не планує, тому краще дізнатись, чи є поряд з вашим будинком гаражний кооператив, і чи є вільне місце для вашого авто. Для встановлення металевої конструкції отримати дозвіл потрібно у міської ради, а у разі купівлі у власника достатньо переукласти з ним договір купівлі-продажу.